Днів тому російські і проросійські видання розповсюдили повідомлення про те, що за даними американського новинного каналу Росія очолила рейтинг найсильніших армій світу в поточному році. Нібито армія США, Ізраїлю і Китаю опинилася на другому, третьому і четвертому місцях відповідно. А слідом за ними розташовується Південна Корея, Іран і Велика Британія. Україна при цьому посідає восьме місце в цьому самому рейтингу. А ще кількома днями раніше, а саме 24 жовтня, в цих же змі, нібито, розганялися тези про те, що. За даними МВФ Росія обігнала Японію, стала тепер четвертою у світі економікою світу. І що частка країн у світовому ВВП вона просто по паритету купільної спроможної купівельної спроможності становить 3,55%. І що першу трійку займають КНР США і Індія, і четверта тут же Росія. Ну, щоб ви розуміли. А, але чому я так саркастично про це все кажу? Ну тому, що все це а, не більше ніж вигадка і а, бажання видати вигадане за дійсне. А, так, от в реальному рейтингу оцінці потенціалу армії світу, той який реальний, ми з вами знаємо, який називається Global Firepower, 2024 року. Армія Росії займає своє стандартне друге місце. Але при цьому укладачі цього самого рейтингу говорять про одне те саме. Вони говорять про те, що ми не можемо порахувати, ми не знаємо, що ще є у Росії. Ми поняття не маємо, що їй вдається випускати, і в яких саме ем, ем, як саме швидко вона може відновити те все, що вона втратила в Україні. Тому друге місце Росія отримує виключно по двома по двом показникам. Перший показник це, звісно ж, мобілізаційний резерв. Тому що країна велика, а значить, армія її теж велика. А і другий показник, за яким займає Росія ем, другу сходинку відповідно цього самого рейтингу, ну, для нас з вами знову ж таки він не дивує нас, він абсолютно прогнозований: це ядерний арсенал. Все це те, що стандартно гарантує їй друге місце: кількість фаршу на території Росії і ядерний арсенал. Все, це те, що закріпило Росію на позиції Другої у світі армії в світі. Ну, от якось так виходить. А, також, що ніяк не в'яжеться з російськими розказами про те, що вони найсильніші і найбагатші у плані економіці. Це те, що у вересні-жовтні 2024 року з'явилися прогнози західних військових аналітиків щодо того, що Росія в 2025 році взагалі вичерпає запаси радянської важкої зброї, завдяки яким може продовжувати вести війну такої високої інтенсивності, якої вона є зараз. І про цю наростаючу кризу в комплектуванні Збройних сил Росії свідчили виплати контрактникам, що різко збільшилися. Ви пам'ятаєте, коли вони там не знаю, з 300 тисяч відразу. Перейшли в розряд 2-3 мільйони рублів, і от, за даними британської військової розвідки, вересень 24-го року став найкривавішим місяцем для російської армії з початку широкомасштабної війни проти України. Знову таки та, ми повертаємося до реалій. Реальна оцінка можливостей Росії досягти позначених на різних таємних планах і документах оцих показників, які. Якимось дивним чином постійно опиняються в пресі, показує те, що Росія просто не має ресурсів для того, щоб брати штурмом міста мільйонники в умовах, коли захоплення значно менших населених пунктів обходиться їй в десятки тисяч убитих. Та чи може вона це зробити, от в такій повзучій перспективі? Ну, може, ми бачимо, але повзуча перспектива вона поширюється на оці міста, які зараз Росія стирає з лиця землі і просувається. Робиться знову ж таки ще раз наголошую, великими втратами, десятками тисяч убитих, які відповідно покривають цю землю, яку вони захоплюють. Але в тому, в чому Росія точно займає першість, як ви пам'ятаєте, це дезінформація. Тут всі оскари їй, і як показує практика, чим гірше на Росії йдуть справи, тим активніше. Вона компенсує ці свої провали пропагандистськими технологіями. Тобто, чим гірше на Росії все відбувається, тим вона гучніше кричить про те, як все прекрасно на території Росії і як вона велика молодець, зараз всіх побідю, побідіт і так далі.